Крихітні палати, старі матраци, брудна білизна. У таких умовах змушені перебувати пацієнти однієї з психіатричних клінік на Прикарпатті. Про життя, яке може звести з розуму навіть здорову людину. Далі в матеріалі. Івано-Франківська обласна психлікарня в селі Підмихайлівці. 7 лікувальних корпусів і майже 200 пацієнтів. У цьому двоповерховому будинку розташоване жіноче відділення. Часто ви ті матраси провітрюєте чи ні? Так, коли провітрюємо, носимо всі матраси. Зношені та порвані матраци, брудна постільна білизна і так у всіх палатах. Не в ліпшому стані ліжка, на яких сплять пацієнти. Я не пригадую собі, коли, але ці ліжка давні. Ви бачили, що там матрацу з матрацю клапчики знищать. Ну, що це за матрац? Ну, такі матраси нам не дають інакше. Лікарі виправдовуються, врятувати ситуацію могли б підгузки, але грошей на це в лікарні немає. Бракує коштів і на нову білизну. Востаннє її закуповували 3 роки тому. А ось так виглядає кімната зручностей. На 35 хворих – один душ. Ми виходимо з того, що ми маємо, і стараємося зробити все так, щоб було добре. По крайній мірі, з тих і умов, і що ми тут маємо. У лікарні 4-разове харчування. На одну людину в день передбачено 15 гривень. Сніданок – 150 грамів каші, шматочок хліба та чай. Так як ми мусимо якось виходити з того, що ми один день дамо їм на дамо хворому на 2000 калорій, ми заповнимо, а на другий день хворий буде голодний. Лікувати хворих теж нічим. З медикаментів лише найнеобхідніше. Обладнання застаріле. Ось цьому рентген-апарату вже майже півстоліття, хоч за нормами експлуатувати його можна не більше 10 років. В області ще є таких 3, до нас, напевно, 4. Ну, його можливо зремонтувати так в наших умовах зараз, що з тими коштами туго. З обласного бюджету на лікарню виділили трохи більше 20 мільйонів гривень. Третина – це зарплата працівників. На харчування пацієнтів лише 900 тисяч. Не вистачає ще мільйона. Керівництво клініки запевняє, викручується за рахунок підсобного господарства. Наразі до 15 гектарів землі ми засаджуємо власними силами, працівниками овочі. Усе, чого домоглися, це збільшення фінансування з обласного бюджету на 10%. Лікарям залишається сподіватися тільки на допомогу благодійників. Анастасія Старовойт, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.